Пане Олександру 24 роки. Він родом із Бородянки. У лютому 22-го перебував у Чернігові. Служив на контракті. До демобілізації залишилося менш ніж 10 днів, як тут почалася велика війна. Після оборони Чернігова чоловік відправився у найгарячіші точки фронту. Зокрема, воював у Роботиному, що на Запоріжжі. У Олександра та його побратимів було завдання – евакуювати поранених і загиблих. Група ми з двох сторон виходить, заходили, ще зачищали спочатку. Ну, вони як бомжі були, чесно, в курточках, просто в курточках з автоматами. Ми як вже йшли, зачищали, по ходу діла роздивлялися. Ми все-таки дійшли, відправили групу першу з 300-ми, залишилися в чотирьом. Де залишився один тяжелий і два двохсотих. Залишились чекати групу, тобто, щоб повністю всіх забрати і повністю, щоб нікого не залишили. Але під час виконання бойового завдання чоловік сам отримав поранення. Дивлюся, дрончик летить, він мене побачив, і він так повертається назад діагонально до мене. Я розумію, що до мене, я давай таким співаю вискочити, ззаді блин, жух, педіля мені двохметрового такого, нормально. Чесно, зразу... Думаю, матюком тут не знають, не сказав. Капець. Думаю, цього таки мені не вистачало зараз. Олександра відправили у Запоріжжя. Там ампутували ногу. А потім відвезли до Дніпра на лікування. Сюди приїхала і його дружина Марина. Дівчина розповідає, з Олександра познайомилася у Чернігові, коли той служив у армії. Після 3 місяців відносин пара одружилася. Зараз виховують 7-місячну дівчинку Емілію. Ну, мені так медсестра нічого особо, так, ну, вона не сказала, що іменно, що з ним, як, чи нога є, там, чи рука. Вона сказала просто, що він поранений, все. І він мені сказав, що все добре, не хвилюйся. Побачила, як він був не тяжінчик, такий він, енергічний, я там то-то. І без його ноги він би, мабуть, побіжав би вже давно і давно. А так, ну, бачу, що він такий енергічний, мене це збадьорило чуть-чуть. Лікарі діляться. Олександр також отримав багато осколкових поранень та контузію. Він у вибухові поранення кожного дня. І Олександр, який поступив до нас 20 лютого, був вкрай важкий. При поступленні було перелито більше 2 літрів крові. І зроблено поетапно 3 операції. Зараз стан Олександра стабільний. Він разом із дружиною відправився до Києва для подальшого лікування та реабілітації. А далі у планах сімейне життя, виховання дітей та поїздка за кордон. Але Олександр додає, якщо буде потрібно, із протезом відправиться на фронт. Данило Ніколенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».